прогноз погоди на вівторок, 26 вересня. Схід сонця – 6 година 43 хвилини. Захід – 18 година 43 хвилини. Місяць у стрільці – 7 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 1,8. В Миколаєві був зафіксований у 1977 році, а найвищий – плюс 28,2 – у 1979 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 26 вересня 2017 року у Миколаєві та області протягом дня буде хмарна погода, без опадів. Вітер північно-східний від 4 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 29%. В Миколаєві нічна температура плюс 15 градусів, а в день плюс 20 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 14, плюс 16 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 20, плюс 22 градуси.